Подивіться, які стильні новинки ми отримали. Костюмчики від Grey's Anatomy в двох кольорах – в графіті та в синьому. Топ має еластичні вставки з резиночки, маємо красиву фурнітуру, за допомогою якої ви можете регулювати розмір, петлі для бейджу або для ключів, додаткову еластичну тканину, вона дуже класно тягнеться та не пари влітку, і кишені, також розрізи з боку. І позаду топ буде виглядати ось так. Прямий силует, який класно підкреслює фігуру, і резиночки з боку. Штани мають класний еластичний пояс, середню посадку, шнурівку для регулювання об'єму, дуже багато кишень, в які поміститься абсолютно все, і ще дві позаду. Маємо прямий крій у штанів. Вони в синьому кольорі мають середню посадку, шнурок для регулювання об'єму, також багато кишень. Одна з них попереду ось тут буде на ніжці на замочку. Так штани виглядають позаду. До речі, тут ще збоку в нас є додаткова петелька для бейджику або для ключів. Маємо прямий крій штанів і також розрізи знизу.